Навіть в умовах економічної кризи в поточному році лікувальні заклади міста отримали найсучасніше медичне обладнання, без якого сьогодні неможливе якісне надання медичних послуг. Всего это более 180 единиц такого оборудования. В том числе это санитарный автомобиль для первичного звена. Из многопрофильных больниц это современные кардиографы, в том числе и оборудование для слежения за показателями работы сердца, холтеровский монитор, который получил диагностический центр. Это аппараты искусственной вентиляции легких. Это ремонт системы ангиографа для второй городской больницы. Если говорить о лабораторном оборудовании, то это современнейшие анализаторы, без которых на сегодняшний день доктору очень трудно поставить диагноз и назначить правильное лечение. Загалом на придбання медичного обладнання було спрямовано 13 мільйонів гривень. В управлінні охорони здоров'я мають плани на покращення умов у галузі охорони здоров'я і в подальшому. У нас є програма, яку ми осуществляємо, закінчуємо в 2015 році. Є плани роботи на 2016 рік. Це відкриття нових амбулаторій, без яких невозможно проводить развитие первичного звена. Это открытие тех же амбулаторий в 2016 году в совместном проекте с Мировым банком. Это будет не только капитальный ремонт, реконструкция, это будет и оснащение современными анализаторами, современным медицинским оборудованием, современной техникой. Отримали медики цьогоріч і підтримку фінансову. За ініційованим міським головою вересневим рішенням міськради, більше як 10 тисячам працівників галузі підвищено зарплату з перерахунком із січня поточного року. Відтак, заробітна плата медиків сімейних амбулаторій виросла з 3 до 4 тисяч гривень, а середня зарплата лікарів у пологових будинках, стоматологіях та звичайних лікарнях зросла за цей рік до 3,5 тисяч гривень.